Всем привет! Вы на канале Hello and! И сегодня мы снимаем выклик принято номер 4. Пацаны! Перше завдання – намалювати ротом котика. Наступне завдання. Треба назвати за 7 секунд 5 блогерів. Блогерів? 5 блогерів. Час пішов. Мар'яна Ро, Іван Гай, Леді Дана, Леді Діана, Ніколь, Крисіта. Молодець, ти справилась. Третє завдання. Заспівати «Тає льод» на українській мові. Зможеш? Хочеш нам ми тане лід. А ніхто нас не знайде цю мить, під чим будем ходить, і тепер тільки я і ти. Наступне завдання. Анішка, потрібно за 10 секунд назвати 10 тваринок. Час пішов! Лисиця, вовк, лев, слон, жираф, носоріг, бегемот, Стоп! Сім. Але молодець. Наступний виклик. Потрібно сісти на шпагат. Ну що ж, я сідаю на шпагат. Все. У мене вийшло. Мені дали виклик присісти на одній нозі два рази. Це складно, але я спробую. Що ж, я починаю. І раз. Не вдається? Не знаю, можливо, не вдається. Я зламала ногу. Цей виклик не для мене. Наступний мій виклик. Потрібно зігнути папір у 8 разів. Ну що ж, я спробую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось що в мене вийшло. Наступний мій виклик. Потрібно зробити міні-рекламу будь-якої речі. Я вибираю річ. Так, ну що ж. Сьогодні я хочу вам показати ось цей чудовий капелюшок. Таких капелюшків є дуже багато. Але я вирішила показати саме це, тому що він мені найбільше подобається. Він такий гарний, рожевий, його може вдягнути кожна дівчина. Проте не кожній дівчині він величний. Купляйте цей капелюшок і ви будете у ньому прекрасні. Мені потрібно знайти у шафі 10 зелених речей. Починаю. Перша річ. Це ось така футболка Тоніка. Далі це ось така олімпійка. Далі ось такі штани. У мене немає. У мене немає багато зеленого кольору. У мене є тільки 3 одежки зеленого кольору. Все. Більше нічого немає. Ну що ж, виклик. Майже прийнято. Нам потрібно за 50 секунд випити стакан води. Раз, два, три, почали! Хто швидше справиться? Давай, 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 давай. 30 секунд пройшло. Анічка справилась. Давай, Владочка, давай, давай. 10 секунд, давай, давай. Час минув. Важко, сонечко. Ну нічого. Ти майже справилась. Ти молодець. Молодчинка наша. Ну і що ж, я з цим викликом справилась, Латуся, на пів, так? За 7 секунд ти повинна
знайти три жовті речі в себе в кімнаті. Раз, два, три. Почали! Книжка жовта. Книжка трохи жовта. І альбом жовтий. Віджатись від землі за 7 секунд 5 разів. Так. Я на столі відчуваюсь. Я, чесно кажучи, не вмію добре вмію. Почали! Стоп! Це так важко. Я не вмію відчуватись. І що ж, я віджалась неправильно. 3 рази. Скажи 10 слів, які починаються на букву А за 20 секунд. Ти готова? Так. Почали. Абрикос, ананас, Аня, Андрій, Австралія, Америка, Англія, акумулятор. Стоп. Назвала 8 речей. Скажи ім'я своєї сестрички задом наперед. Злата, Ата, Аталс, Аталс. Анечка, покажи 5 смайлів за 8 секунд. Почали! Стоп! Скільки я показала смайликів, напишіть мені у коментарі, бо я збилась з рахунку. Ставте лайки і пишіть мені у коментарі, чи знімати мені ще такі виклики і які виклики. І підписуйтесь на наші канали, на канал Златка, на канал Анна Сторіс і на мій канал. Всім па-па!